Йому біля 5 років. Це цей, який я вам говорила, стійкий і чудовий, і гарно переносить наші зими. Він не в інжирниці, інжирниця он. Він не в інжирниці, він зверху. Тому ми його на зиму, ми підрізаємо дуже багато, бачите, ми його пустили саме кущом, кущом. Підрізаємо, якщо товсту гілку ми нагнути не можемо, ми нагинаємо на зиму, ми нагинаємо всі гілки, нагнули. Далі покажу вам. Прищіплюємо ось такі металеві прищіпки до землі. Ми нагинаємо, нагнули отако кущ, прищіпнули. З цієї сторони мотузка і з другої сторони мотузка. І отут лежить наш кущик. Далі укриваємо агроволокном і зверху укриваємо плівкою. Найкраще укривати чорною плівкою, вона притягує тепло. І таким чином у нас оцей кущик лежить всю зиму. Головне, щоб от, як приходить уже весна і починається оце то розтаяло, то замерзло, то розтаяло, то замерзло, то ми відкриваємо трішечки, даємо доступ повітря, щоб не було, щоб воно не замерзло і щоб воно, саме найбільше дерево боїться це обмерзання. Отаким чином оцей адріатичний білий, якому 5 років. Тепер покажу вам слідучий, це який Black Jack. Тут у нас 2 сорта. Один Black Jack, другий, друзі, зараз не скажу, забула, і було завжди в мене написано на цьому, але йому вже 3 роки і забула. Ну, також сорт, згадаю, напишу вам під цим відео, напишу потім. Це сорт не такий плодовитий, як адріатичний білий, не такий плодовитий, як Black Jack. О, тут великі плоди. І він росте у нас в інжирниці. Значить, в інжирниці у нас росте два сорта. Це один Black Jack, це що я вам показувала, що він достигає партіями. І другий сорт, згадаю, напишу вам під відео потім. Викопали інжирницю, посадили по 2 метри дерево від дерева. І тут уже можна його не кущем тримати, а можна тримати деревцем. Також покладемо його на зиму, кришкою накриємо, зверху накриємо пінопластом, і отак він у нас в інжирниці буде лежати також всю зиму. Його головне не відкривати раніше, ніж травень місяць. Тому що цього року ми відкрили рано, і трішечки його мороз прихватив, і ми не бачили перших плодів. Отак з інжиром. І отакий інжир. І я хочу ще сказати, що цього року ми інжиру вже зібрали десь 5 кілограмів. Якщо раніше ми лише його їли, робили з нього варення, до цього року ми тримали взагалі, щоб дитині дати, самі наїлися. І так я приблизно ніколи не важила і не думала, скільки ми зібрали. Один просто глядач наш написав, що я зібрав 20 кілограмів. Думаю, а я от подивлюся. Так, щось написала Надія. Дуже вкусне варення інжира в Баку у тьоті Роси і гранат інжир. Так, варення, мені також, так, Надіжда, мені також сподобалося, я минулого року перший раз їла варення з інжиру. Ми спочатку взяли зі стиглого плоду зробили смачне, ну, як ото кажуть, за вуші не відірвеш. Ті, які плоди отакі, які трішечки недозрівші, вони будуть трохи твердіші, але теж от такий цікавий смак. Але отакі, ті, що не достигають, то я вже зрозуміла, що їх не треба брати, тому що вони...